Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми спробуємо обговорити найважливіші події, тенденції, явища тижня. До ефіру вже долучився Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Я вас вітаю, Віталій. Доброго дня. Ви договорилися, Віталій, бо ГІЗО «Углава», я так розумію, буде позиватися і захищати на вас до суду і в захисті своєї честі і гідності. Для нашої аудиторії скажу, ГІЗО «Углава» – це заступник директора Національного антикорупційного НАБУ. Його відсторонили від роботи через витік інформації. І тепер він просить зняти гриф державної таємниці з матеріалів цього впровадження. Ну, він вважає, що, я так розумію, він до цього ніяк не причетний, і він хоче, щоб всі деталі там дізналося суспільство, щоб ця історія не була таємною. Я не знаю, можливо, оцей його крок свідчить якраз про те, що він не причетний до витоку. І що ви думаєте, і чи готові ви відповідати перед ним в суді? Тому що ви публічно, я пам'ятаю, звинувачували його в тому, що це він причетний до витоку. Дуже цікаво, що пан Углава подав суд на мене, але не подав на журналістів, які так само розповідали цю історію і були першим джерелом інформації. Там Бігус і ще кілька журналістів з інших видань. Це, власне, свідчить про сміливість і послідовність пана Углави. Але я щиро радий за цей позов. Він пішов вже в суд, вже призначено засідання з неймовірною швидкістю. Але менше з тим, пан Углава опинився в цікавій кампанії. До цього в суд подавав Портнов двічі, потім була Венедіктова, потім був Мартиненко, до цього був екс-заступник глави СБУ Демчина, бо це самий зашкварений збушник в історії країни. Це всі на вас подавали в суду про захист честі і гідності? Так, це там не рахуючи Багатирьових і цих Януковича чортів поменше. Тобто ціла грядка є. І ми такі суди переважно виграємо, окрім там окремих випадків, коли з Портновим у нас був один суд, де ми майже програли. Унікальне було рішення. Менше з тим, ми такі суди переважно виграємо. Я щиро радий, що пан Углава цю річ зробив, бо це нарешті відкриє нам можливість з ним обличчя до обличчя перед судом поговорити. А в мене є багато у нього питань якраз по цій частині. Якраз по зливу інформації. Не лише щодо кейсу з Голіком, який був, я нагадаю, куратором великого будівництва від Офісу Президента. Про те, що хочу Глава, щоб матеріали розслідування було відкрито. Це хороше бажання найближчим часом. Матеріали службового розслідування по пану Углави, він постійно маніпулює, змішуючи кримінальне розслідування і службове, будуть надані дисциплінарній комісії НАБУ. Пан Углава так що перезуває, бо нам вдалося довести ситуацію, власне, до порогу його звільнення. Я нагадаю, що сажають в тюрму за результатами кримінального розслідування, і там стандарт її доказування вищий, і це може тривати роками. Ми ж наполягаємо на звільненні, а потім хай сажають, це інша історія. Звільнення – це дисциплінарне розслідування, півтора місяці. Власне, минулого тижня це розслідування було закінчено. Що і було причиною активності пана Углава в медіа? Що далі? Дисциплінарна комісія, а потім наказ директора на звільнення або не звільнення. А ви знаєте, а вам відомі результати розслідування, внутрішнього розслідування по Углаві? Я не працівник НАБУ, було би дивно, якби я їх знав. Але найближчим часом ці матеріали будуть в дисциплінарній комісії і буде наказ. Я знаю, що ви не працівник НАБУ, я просто думаю, може, у вас там є джерела і вам повідомили. В цій ситуації все настільки однозначно, що навіть якби хтось хотів НАБУ, а схоже цього бажання немає, це моє припущення, покрити Углаву, то це неможливо зробити. В кримінальному розслідуванні там значно важче, бо там стандарт доказування вищий, бо там за підсумками людина в тюрму може піти. В дисциплінарному стандарт доказування нижчий, бо це звільнення, а не посадка. Ви зараз натякаєте, що дисциплінарне розслідування закінчилося не на користь Углави і що його в найближчий час можуть звільнити.
дивіться, розслідування, яке зробили журналісти, те, що показали ми, робить очевидним висновок того. Мені щось, якось я буду щиро здивований, якщо щось в дисциплінарному розслідуванні буде вказувати на те, на щось інше, що показали ми, журналісти. Але дивіться, найближчим часом ми це побачимо. Тож, щоб я не фантазував, побачимо найближчим часом дисциплінарна комісія НАБУ, а потім, ну, на мою думку, там не може не бути звільнення. Тому я спокійніший, бо якщо буде звільнення, то це говорить про те, що інституція справилась. В кейсі, де перший заступник був джерелом зливу, інституція справилась після того, як детектив сказав, так не може бути, зливається інформація. Там були проблеми, коли невчасно почали провадження, коли, ну, як на мене, запізно відсторонили. Але це все те, що ремонтується. НАБУ показала, що вона здатна справлятися, покаже або не покаже, що здатна справлятися з такими проблемами. І це а те, ще таке уточнення для ширшого розуміння нашої аудиторії. Дисциплінарна комісія НАБУ, це з кого вона складається? Хто буде ухвалювати це рішення? Це працівники НАБУ. Але серед них членів комісії закон визначає дві людини з ради громадського контролю НАБУ. Ага. Тому це громадські активісти, це так для нашої аудиторії. Це люди, які не працюють НАБУ, але ззовні були обрані для того від громадськості спостерігати за процесами всередині бюро. Відповідно, ці двоє людей знатимуть все, що буде на дисциплінарці, включно з матеріалами розслідування. Відповідно, буде вся громадська рада громадського контролю про це знати. Відповідно, буде це журналіст і суспільство. Тому, ну, приховати щось не вдасться точно. Угу. Я на цьому і, цьому... Власне, ну і оцей цирк пана Углави з псевдо... Як він називається? З псевдо... поліграфологом. З цією історією навколо цього всього розслідування. Ну, він геть себе вів. Тобто... Все це вказує дуже однозначно на те, що журналісти, які розповіли про злив інформації, а потім перед цим зробив детектив, вони були праві. Найближчим часом побачимо. Угу. Я на цьому всьому тлі не бачу заяв голови НАБУ Семена Кривоноса. Наскільки я пам'ятаю, він так і не з'явився у Верховну Раду. Його колись запрошували в комітет звітувати про ці зливи. Він, мабуть, свідомо зберігає мовчання, поки не буде рішення дисциплінарної комісії. Після того, як пан Кривонос не прийшов в парламент, в антикорупційний комітет профільної Верховної Ради, комітет до нього прийшов. Відбулося засідання прямо в НАБУ, ну, де вже не можна було не бути присутнім. Там була трансляція, яку забезпечила голова комітету. Там що з найважливішого сказав голова директор НАБУ? В рамках дисциплінарного провадження, юридичної процедури, пану Углаві запропонували пройти поліграф. Офіційний, сертифікований, набушний, яким користується управління контролю внутрішнього багато років, і який сам Глава санкціонував. Він відмовився це зробити. І пішов до поліграфолога, який відмазував громадянина РФ, суддю Львова, і казав, що того немає паспорту російського. Ну і багатьох інших чортів. І це було найважливіше, що було сказано в тому комітеті, що Глава відмовився від поліграфа. Ага, сертифікованого, цікаво. Нормального. Що сказав ще тоді директор бюро на комітеті, що до завершення службового розслідування лишився місяць-півтора. Він дотримав слова, службове закінчилося минулого тижня. Далі була офіційна позиція НАБУ, ми закінчили дисциплінарне розслідування, далі дисциплінарка і наказ директора НАБУ. Тому дивіться, просто поки мені здається, що інституція справляється. У мене були сумніви на початках, правда була. Зараз я більш оптимістичний, але, знову ж таки, найближчі тижні покажуть. Ця історія з Гізо Углавою також, ми вже з вами про це говорили, але я нагадаю, що от попри те, що кожні, нагадайте мені, кожні 7 років, так, за законом, ми маємо обирати нового керівника НАБУ, але заступники керівника НАБУ, вони якось переходять керівникам у спадок, їх призначають. І, наскільки я розумію, за ними здійснюється менший громадський контроль. Я не знаю, можливо, після цієї історії будуть якісь зміни в законодавстві? Чи такого не варто очікувати? Варто. Ще до початку цієї історії ми зробили великий аналітичний матеріал
це ж тижня, мені здається, про те, що не спрацьовує в антикорупційному бюро. І чому взагалі є загроза витоків? Ми це зробили до самого скандалу. Історія полягає в тому, що детективи мають бути незалежними. Грубо кажучи, не може директор або його заступник казати їм, що їм робити. Тобто по закону не мають таких, є адміністративні повноваження управляти НАБУ, бюджет вибивати, нормативні акти підписувати, накази підписувати, але не вказувати таким, що їм робити. І оце дозволяло Углаві, мабуть, кому іншому, знаючи інформацію про розслідування, видавати її назовні, не будучи це покараним. Впливати на розслідування поза межами врегульованого законом способу. І це та ключова зміна, яка, мені здається, за підсумкою має бути в законі. Чітко має бути передбачено, що якщо директор дає якусь вказівку, то він несе відповідальність за неї. Або його перший заступник, там, як напишемо в законі. Що якщо щось каже голосом через рот директор НАБУ детективу робити, це має бути письмово зафіксований наказ. А якщо його немає, до побачення та вибачення. Тобто врегулювати оці проблемні норми, які будуть запобіжниками для таких історій в майбутньому. Але це ще раз, що мене всьому радує? Поки що інституція справляється. Немає жодного правоохоронного органу, де немає проблем. В світі немає. Питання, як сам орган з цим справляється, чи треба ремонтувати зону? Ви також, це я вже трохи до іншої теми перехожу, ви в своєму телеграм-каналі зробили таке порівняння, написали про те, що в 2024 році НАБУ здійснило 70 обшуків і 30 підозр було за розкрадання, а 2017 рік 400 обшуків, десятки затримань, гелікоптери, за виведення в тінь 96 мільярдів гривень. До чого це порівняння, поясніть, будь ласка, ви натякаєте на те, що в 2024 році НАБУ почало гірше працювати? Це не про НАБУ, власне, я уточню, дивіться, минулого тижня гриміла інформація про те, як СБУ, ДБР, БЕБ зламали величезну схему зловживань в Міноборони по там чи майно, чи... Тобто, величезна корупційна схема по всіх каналах несеться, переможці зробили мільйони, 100 мільйонів. Я на це дивлюсь, і в мене дежавю. Рівно така сама піаристична історія, піарна історія була в 17-му році, коли генпрокурор Луценко зашквар за зашкваром старі правоохоронні органи, і треба було показати свою роботу. І от вони разом з таким матіосом, пам'ятаєте? Та, звісно. І Ярлами Авакова, зламана суперкорупційна група фіскальної служби, там гелікоптери вилітали, всіх бомбили, везли сюди підозрюваних, маски-шоу, сотні обшуків. На виході нуль результату. Ага, це у вас претензії до інших правоохоронних органів? Там конкретно БЕП, ДБР, мені СБУ теж здається, не можу зараз твердити, треба перевірити. Так от, я стверджую, що тут буде те саме. Я готовий забитися, що оцей цирк скінчиться, якщо там двома справами в суді, окей, я скептик, що скінчиться навіть цим. Це все вже було. Тобто, коли правоохоронна система дає постійні збої, наїжджає на бізнес, неспроможна давати результату, перетворюються оці медіашоу. В кейсі з Луценки, попередньої влади, це були вертольоти і мільярди. В кейсі з цими сотні затримань і вся цей тришняк, пробачте. Так вже давно ніби когось не затримували, не знаю, може сезон відпусток. В останні гроші, здається, розкладали по диванах. А ні, от в останні гроші ні, по диванах... Ні, піскали. Я похвалюсь. В останні гроші розкладали, коли набушники взяли двох прокурорів в офісах генерального прокурора. Ага. 170 тисяч баксів чи 120 тисяч баксів. Дуже предметна історія. Це прокурори офісу генпрокурора, без вертольотів, без піар-акцій. Ось підозрювані, ось гроші, відкритий суд, погнали далі. Чітко. Перед цим були фіскали, по-моєму, харківські. Тобто там процес іде. І коли в тебе є результат, там, що другий тиждень, зрозуміли. От офіс генпрокурора, от гроші, от хабар.
то не треба влаштовувати сотні обшуків і інший різний цирк. Тобто, розумієте, коли система правоохоронна працює, працює орган, то це не серіали раз в три місяці. Це щоденна системна робота, яка стає публічною не в момент обшуків, а в момент вручення підозри. Я тут що я вам можу сказати? Ну, не знаю, можливо, коли здійснюють обшуки і гроші по диванах розкладають, то суспільству дають якусь надію про те, що робота робиться. Шановне суспільство, початок надії – підозра, а не обшуки. Поки немає підозри, ну, вообще ні про що. І це навіть не надія, це натяк на надію. Потім має бути передача справи в суд, і вже за результатами суду має бути вирок і посадка. Оце надія. Тепер ще одну тему хотіла з вами обговорити, вона вже трішечки відгриміла, але має продовження. Ну от раніше народні депутати ухвалили законопроект, яким його номер 11340, навряд чи він про щось скаже нашій аудиторії, цей номер, але він нібито передбачає можливість відкупу для потенційних корупціонерів там чи корупціонерів не сидіти у в'язниці, а відкупитися. Руслан Стефанчук буквально день тому пообіцяв, що цей законопроект буде виправлений до другого читання, він однозначно буде змінений. Але коли цей законопроект лише ухвалили, я бачила заяву Давида Арахамії, голови фракції «Слуга народу», і він сказав, що так це не депутати народні підняли цей законопроект, це не наша була ініціатива, це, мовляв, відійшло від наших партнерів в рамках зобов'язань Ukrainian Facility Plan про фінансування для України. І це от вони нам сказали ухвалити такий законопроект, вони навіть ну, там, сипали якісь конкретні аргументи, цитували там якісь тези з Ukrainian Facility Plan і так далі. І виглядало так, що дійсно партнери просять від України щось там поправити в цьому антикорупційному законодавстві. Можливо, не в такий спосіб, як зробили депутати. Хочеться зрозуміти, де тут золота середина і яким, зрештою, мав би бути цей законопроект. Це, ну, якщо не відверта брехня, то дуже крута маніпуляція, яку робило кілька посадовців. Дивіться, чи вимагає Європейський Союз в рамках Facility Plan змінити цей інструмент? Вимагає. Зробити його кращим, ефективнішим. Для кого? Може? Для правоохоронної системи, щоб сажати в тюрму організаторів корупційних схем. Натомість українські депутати за поданням уряду, я наголошу, приймають законопроект, який захищає організаторів корупційних схем від посадок. І в чому тут маніпуляція, насправді огидна маніпуляція. Тому що ЄС хоче, щоб інструмент був ефективнішим, а депутати голосують, інструмент, законопроект, який вбиває взагалі цей інструмент. Тому це обман. І я вам, дивіться, ще тут брешу або я, або влада. Шановна влада, просте питання. Хто в ЄС вам погодив цей текст? От конкретно текст, який ви голосували. Бо ви маніпулюєте, конкретно обманюєте українське суспільство, що вам ЄС погоджував цей текст. Не погоджував. Це неправда. А якщо погоджував, то я брешу і свій палець відріжу. Хто конкретно в ЄС вам погодив текст законопроекту, який проголосували? Я боюсь, що просто депутати не скажуть, хто конкретно їм погоджував, тому що законопроект урядовий, хтось його в уряді розробив. До речі, хто це розробляє в уряді? Мін'юст, пан Малюська. Мін'юст. Це, і тут, що, друзі, народні депутати, вас обманюють, коли говорять, що цей законопроект було погоджено з НАБУ САП. Не було. Було погоджено інший текст, а ви голосували не за погоджений текст. І НАБУ САП перед голосуванням офіційно вам написало, публічно, цей текст зло, ми його не погоджували. Тому або хай пан Малюська свій палець відріже, або я свій відріжу палець. Конкретно, яка інституція в ЄС походила вам цей текст. Так, давайте тільки не в нашому ефірі пальці відрізати, якщо що. Зато ютубчик качнемо, уявляєте, як власно. Так, ну добре, а тепер як ця історія має вирішитися? Вони мають до другого читання розробити якийсь інший текст законопроекту і повторно його голосувати. До другого читання правками має бути зроблено те, про що вимагав Європейський Союз, а в них Європейського Союзу спільна з НАБУ САП позиція.
Там в чому логіка? Законопроект, зараз інструмент угод працює. От, наприклад, на днях взяли фіскалів рядових, а ті здали свого керівника по угоді. В чому проблема? В тому, що ми не можемо запропонувати людині, яка здає організатора, планку покарання нижче, ніж статті. А це переважно 5-7 років. Тобто людина здає організатора схеми і при цьому все одно сідає на 5 років. Ну тому що вона була в схемі, так? Так. Ага. Але це рядовий виконавець. І нам важливіше не виконавця взяти, а організатора схеми. І в цьому логіка, ну, те, що ми хочемо. Ми хочемо мати більше можливостей торгувати з рядовим виконавцем, щоб хтось давав організатора. Дивіться, чому... Чекайте, я зрозуміла, це в ідеалі так має бути, щоб можна було ухвалити угоду з виконавцем для меншої, за умови меншої для нього, меншого для нього покарання, але вийти на організатора. Правильно? Це мати обов'язково. Обов'язково, ну, дивіться, тобто угода не може заключатися, в принципі, якщо фігурант не здає організатора. І оце ключова історія. А депутати наші хочуть, і вони проголосували. Я зараз максимально спрощу, щоб угоду можна було заключати з виконавцем, і той не здавав організатора. Круто, правда? Дуже зручно. Ну, непогано звучить, так. Я думаю, там просто у Верховній Раді, здається, можливо, навіть ЦПК робило аналітику. Там зараз понад 50 депутатів у Верховній Раді з підозрами від НАБУ, так? Чи звинуваченнями, чи з підозрами, ну, кожного різний статус. Підозрювані. 50 депутатів, яким там світять конкретні реальні терміни. Чи правильно я розумію, що ці всі 50 депутатів, від, ну, по ідеї, могли скористатися цим законопроектом, якби він був ухвалений в другому читанні, в тому вигляді, в якому він був ухвалений у першому? Не всі, але багато змогли би. Але тут навіть не вони бенефіціари. Дивіться, припустимо, є якась, не знаю, є якась країна, де депутатам провладної фракції готівкою хтось платить. Ну, якийсь там, не знаю, прем'єр чи президент. Ну, неважливо хто. Щоб ті голосували як треба. Рано чи пізно когось з цих депутатів візьмуть. І дуже важливо тим, хто платить цим депутатам, щоб їх не здали. Бо ж важливо себе зберегти. Коли з'являється можливість не сісти в тюрму, відкупившись, і при цьому не здавши організатора, то організатори дадуть виконавці, кого візьмуть, любі гроші. Цей закон заточений конкретно під захист організаторів топ-корупційних схем, яких Європейський Союз, НАБУ і САП навпаки брати хочуть. І вони вимагають якраз оцієї норми, яка дозволятиме дотягатися до організаторів. Угу. Ну, я так розумію... Я бачила, що після того, як здійнявся скандал, деякі депутати покаялися і сказали, все не так однозначно, я щось переплутав, я каюсь, я вибачаюсь, я виправлюсь. Все-таки з того, що я бачу, є якийсь консенсус у Верховній Раді, до них дійшло, що там щось не так, і є консенсус змінювати цю історію. Не знаю, наскільки це щире бажання, але поки що вони його артикулюють. Пані Власто, я скептик. Історія про те, що ми не знали, що ми не голосуємо, це брехня. Тому що ми перед голосуванням дали статтю, всім розкинули, САП, НАБУ вийшли публічно. Олександра Устінова з парламентської трибуни перед голосуванням все їм голосом розказала. Отак прям. І все одно проголосували. Тому, шановні депутати, ви точно знали, що ви голосуєте. І тільки через кіпіш в суспільстві і увагу журналістів ви були змушені відступити. Стефанчук той самий, Стефанчук, хотів провести закон без обговорення. Це в стенограмі зафіксовано. Депутати хотіли провести в двох читаннях по скороченій процедурі. В стенограмі зафіксовано. Підпиздесь, друзі, що ви парите? Невдобно вийшло. Дякую дуже. Невдобно. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.